Зараз нативає про головні події в Україні, світі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Операцію з перекриття кордону з Росією фактично завершено. Про це заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Підрозділи Збройних сил України вже підійшли до Ізвареного і майже завершили операцію з перекриття кордону. А от за оцінками РНБО, українські військові поки що не контролюють весь кордон. Утім, речник інформцентру Ради нацбезпеки Володимир Чиповий повідомляє – терористи відступають. Також Турчинов звернувся до депутатів з проханням не допускати паніки у своїх виступах. Мовляв, вони часом називають цифри загиблих, що не відповідають дійсності. Про емоційний парламентський день розкаже моя колега Уляна Дрючкова. Уляну, вітаю. На чому сьогодні зосередились народні обранці? Привіт, Наталю. В урядовій ложі сьогодні було знову людно. До парламенту прийшла половина урядовців звітувати перед депутатами. Першим до трибуни йде заступник міністра охорони здоров'я. Парламентарі слухати його не хочуть, вимагають, аби прийшов міністр Олег Мусій. Інакше погрожують, знімуть його з посади. Спікер пояснює, міністр із першим заступником раптово захворів. Міністр зателефонував до секретаріату Верховної Ради і повідомив, що за станом здоров'я він не може доповідати. Коли міністр захворів, ми перевіримо його, скажімо, документи, які підтверджують його хворобу. Хоча Міністерство охорони здоров'я, думаю, що зможе вирішити це питання. Ми маємо викликати сюди міністра, який би прозвітував про те, що було зроблено в системі охорони здоров'я. А сьогодні я пропоную парламенту зараз прийняти рішення про відставку міністра охорони здоров'я, як такого, що уникає парламенту. Заступнику міністра депутати говорити таки дозволяють. Цікавляться, наскільки наші військові в зоні АТО забезпечені медикаментами. Василь Лазарушинець конкретної відповіді уникає. Створений штаб координації надання медичної допомоги в цих регіонах. Моніторуються всі дані на кожний день. Що стосується індивідуальних аптечок. Нами подане замовлення на ці індивідуальні аптечки на 300 тисяч одиниць до Європейського бюро ВОЗ. Правда, коли замовлені аптечки потраплять до наших солдатів, у МОЗі не уточнили. У відповідь член парламентського комітету безпеки та оборони показує натовську аптечку. Її ціна – $110, і кілька сотень таких уже потрапили до наших військових. Правда, переправляти їх довелося контрабандою. Тому що це ж треба ліцензувати, це треба пройти бюрократичну процедуру, це треба все узаконити, ви розумієте? Це треба написати, треба дати хабар. Я відкрито скажу, треба дати хабар Міністерству охорони здоров'я, щоб вони сказали, що те, чим лікується натовський солдат, воно непогане. Тут є марля кровоспинна, тут є кровоспинний препарат Цевокс, тут є голка, яка, якщо поранення в легені, яка дозволяє, щоб людина могла продовжувати дихати. Фактично, це річ, яка рятує життя людини на добу. Тобто поранену людину за цей час можна доставити до Києва, до військового госпіталю, врятувати її життя. Більшість поранених гине від втрати крові. Аргументовано оборонятися від питань депутатів із захисним шоломом та бронежилетом четвіркою українського виробництва до трибуни йде міністр оборони Михайло Коваль. Каже, на початок агресії у Збройних сил України було лише 1500 бронежилетів, нині їх кількість зросла до 14 тисяч, але цього катастрофічно мало. На підставі скарги товариства АММОС призупинено дану процедуру закупівлі. Що таке товариство АММС? Воно приймало участь в переговорах і запропонувало здійснити постачання за ціною, послухайте ціну, 17 700 гривень за одиницю. А тепер антимонопольний комітет зупиняє, і ми не зможемо, а ми кожен день отримуємо 250 бронежилетів. Я зразу даю дорогу спокійно. Я прошу зразу генерального прокурора розглянути питання щодо дій антимонопольного комітету, арештувати прямо сьогодні, коли зупиняють поставку бронежилетів в армію. Сьогодні арештувати того, хто це зробив.
Градус емоцій в сесійній залі зашкалює. Аби заспокоїти депутатів, Коваль заявляє, за оперативними даними, сили антитерористичної операції взяли кордон під контроль. Депутати реагують бурхливими аплодисментами, але такій перемозі не надто радіють. І не безпідставно, як виявилося. Ближче до обіду в Раді нацбезпеки та оборони повідомили, що кордони досі диряві. Втім, речник інформцентру Володимир Чеповий уточнив, що терористи відступають і будують нові укріплення та бази в зоні АТО. Антитерористичною операцією керують Служба безпеки України. Ви сьогодні почули, що на території Луганської, Донецької області важка техніка, танки, БТРи, ПЗРК. Хто вміє протидіяти цьому? Хто на це вчився? Точно не міліціонери і точно не Служба безпеки України. Точно ні. На це вчилися виключно військовики. Вони мають керувати. А для того, щоб їм надати можливість керувати, треба вводити воєнний стан. Запровадити воєнний стан на території Донецької та Луганської областей може лише Верховна Рада за поданням президента. Поки такого документа у парламенті немає, та й самі народні обранці із таким рішенням хочуть зачекати. Скільки зараз висунути мирний план, ми повинні пройти цей етап. В разі, якщо цей етап завершиться тим, що Російська Федерація і Путін особисто відмовляться від миру, я вважаю, що наша ініціатива є дуже актуальна. Фактично зараз ідуть переговори щодо мирних ініціатив. Ми повинні пройти цей етап, але цей етап не може затягуватись на місяць, максимум тиждень. І якраз через тиждень, коли почнеться нове пленарне засідання, ми повинні визначитись в цьому питанні. Наступний тиждень у парламенті не пленарний, проте у разі, якщо до парламенту таки надійде подання президента про запровадження воєнного стану, депутати мають зібратися у сесійній залі протягом 48 годин і винести відповідне рішення. А нині депутати спромоглися підвищити мінімальні пенсії членам загиблих сімей військовослужбовців у два рази – до 1800 гривень. Із парламенту на сьогодні у мене все. Наталю. Дякую тобі, Уляно. Це була Уляна Дрючкова про сьогоднішній емоційний день у Верховній Раді. Численні провокації терористів на День скорботи пророкує віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Він попереджає, 22 червня бойовики можуть розпочати нові захоплення та обстріли. Кошулинський закликав депутатів, оскільки ті наступного тижня працюватимуть в округах, бути пильними і сприяти миру і спокою в Україні. А от що нині відбувається на сході України, чи були сьогодні провокації, розкаже Артем Глєбов. Генеральна прокуратура України оголосила про підозру в участі у терористичних організаціях керівникам ДНР та ЛНР. У вчиненні злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України, а саме створенні терористичної групи, підозрюються 11 самопроголошених міністрів та лідерів так званих Донецької та Луганської народних республік. Окрім того, підготовлені клопотання до суду про отримання дозволу на їх затримання та застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Служба безпеки за час АТО заарештувала більше сотні диверсантів. Серед затриманих шпигунів – 13 громадян Росії. Голова СБУ Валентин Наливайченко повідомив, окрім бойовиків-найманців – це фахові офіцери-розвідники та агентура. Загалом на Донбасі СБУ нарахувало 4,5 тисячі терористів і бандитів. Нагадаю, напередодні президент Петро Порошенко представив мирний план по врегулюванню ситуації на сході України. Ми готові до реалізації мирного плану президента України, але, на жаль, ані терористичні, ані сепаратистські, ані комуністичні осередки на Донбасі, ані російська сторона, яка продовжує постачати зброю і бойовиків, у тому числі Чечні, не готові до цього. Якщо їхня позиція не зміниться, проти них будемо діяти жорстко і безкомпромісно. Російська техніка проникає на територію України. Її впродовж дня помічають у різних населених пунктах сходу України. Раніше повідомлялося про колони з бойових машин, які рухалися на Луганськ. Нині, розказав речник інформаційного центру РНБО Володимир Чеповий, відомо, що колона російських вантажівок із 7 КАМАЗів рухається у напрямку Слов'янська, а Горлівкою проїхали танки без розпізнавальних знаків. Підрозділи Збройних сил і Національної гвардії звільнили від терористів Ямпіл і Кіровськ на Донеччині. Взято під контроль міст через річку Сіверський Донець. Кількість загиблих військовослужбовців у боях у Краснолиманському районі зросла до 12. Поранені 25 українських солдатів. З боку терористів 300 бойовиків знищено, повідомили в штабі АТО.
Українські військові за допомогою артилерії, бронетехніки та авіації майже повністю зачистили район від терористів. Бої тривали всю ніч, повідомляє речник АТО Владислав Селезньов. 156 військовослужбовців загинуло від початку антитерористичної операції на сході України. Такі дані станом на сьогоднішній ранок оприлюднив в ефірі Радіо Свобода виконувач обов'язків керівника головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України Олександр Розмазнін. За словами ж речника інформаційного центру РНБО Володимира Чепового, сили АТО поступово звужують кільце терористів і беруть під контроль нові населені пункти. Місто Слов'янськ, за даними РНБО, українські село Силовики заблокували. Протягом доби було знищено близько 300 терористів, захоплено БРДМ, КАМАЗ з встановленим кулеметом, кілька ПЗРК, значну кількість стрілецької зброї. Внаслідок боїв у районі містечка Металіст Слов'яно-Сербського району Луганської області був знищений майже весь склад батальйону терористів «Заря». Бойовики з вогнепальною зброєю захопили військомат у Первомайську, що на Луганщині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала начальниця обласного відділу зв'язків з громадськістю тамтешньої міліції Тетяна Погукай. Люди, вдягнені у камуфляж з автоматичною зброєю в руках, вигнали військових і захопили приміщення. Терористи замкнулися всередині, на переговори з місцевою владою не йдуть. За фактом захоплення будівлі військомату відкрито кримінальне провадження. Артем Глєбов, ТВАЙ. Люди, які утримують спостерігачів ОБСЄ, не висувають ніяких умов щодо звільнення заручників. Про це повідомив прес-секретар моніторингової місії ОБСЄ Майкл Буцюрків. Нам вдалося відновити контакт з обома командами. Можемо вам сказати, що всі вони не постраждали і в непоганому стані, сказав Буцюрків. Напередодні спеціальна моніторингова місія ОБСЄ сконтактувала з 8 представниками місії, які вважалися зниклими безвісти в Донецькій та Луганській областях. Європа боїться економічних зламів у світовій системі і саме тому не запроваджує серйозних санкцій проти Росії. У цьому переконані українські експерти. Вони наголошують, ті обмеження, які вже ввів ЄС, не діють. Чому? Продовжить тему Анна Строкань. Європа зі значними санкціями поки що не квапиться, тож чекати їх найближчим часом не варто. Принаймні, такої думки українські експерти. Ті обмеження, які вже є, діють локально, кажуть фахівці. Вони стосуються окремих груп товарів. На думку експертів, ЄС сподівається, що точкові економічні удари вразять близьке бізнес-оточення Путіна, а потерпілі, у свою чергу, порадять йому припинити агресію щодо України. Проте таке сподівання марне, зазначають фахівці, позаяк президентом Росії керує агресія, а не жага економічних вигод, мовляв. Його мета – розтоптати Україну. Руйнування України як самостійного міжнародного і пострадянського чинника, який має власну позицію і власні наміри. Всі мають підкорятися Москві, так чи інакше перебувати в зоні відповідальності і контролю. Для того, щоб розказувати росіянам казочки про те, що ніхто ні на що не здатний, тільки Москва всіх утримує. Масштабні санкції ЄС можуть знищити Росію, кажуть фахівці. Проте чому ж Європа не поспішає? Відповідь проста – боїться втратити російські ринки. Адже економічні втрати від цього вплинуть і на політичну систему ЄС. Європа, як відомо, поки що не вийшла з кризи, в стані стагнації знаходиться. Це дуже великі політичні і економічні ризики. Головне, що це великі політичні ризики для тих, хто зараз біля керма. Тільки падіння буде виробництва і збільшення безробіття, соціальні протести, звичайно, і громадянське суспільство швидко знесе владу в будь-якій європейській країні. Натомість агресія Росії виливається на Україну. Помітно, це не лише в газовому питанні. Кремль блокує поставку низки української продукції. Тож експерти радять, чим швидше шукати нові ринки збуту, зокрема і в Європі. У цьому та інших питаннях вони закликали українську владу розраховувати лише на власні сили. Попитатися стати абсолютно незалежними. Вряд ли ми зможемо стати серйозними геополітичними іграками в краткосрочній перспективі. Но если мы будем рассчитывать только на самих себя и больше ни на кого другого, то тогда мы можем сделать те необходимые изменения в стране, укрепиться, сделать себя более сильными и обеспечить свое существование в будущем.
І поки Європа вичікує, Америка вже готує нові обмеження для Росії. Про це заявив міністр фінансів США Джек Лью. Якщо Росія не готова змінити свій політичний курс, США і міжнародне співтовариство готове застосовувати додаткові заходи. Німецьке лідерство у європейській спільноті допомогло максимізувати тиск на росіян шляхом введення додаткових санкцій проти офіційних у близькому колі Путіна, а також осіб, які дестабілізують ситуацію в Україні. Санкції з боку США завдають значних збитків Росії. Це визнав російський прем'єр-міністр Дмитро Медведєв. Тож на нові санкції Кремль відреагував миттєво. Він уже направив скаргу до СОТ про невиконання Сполученими Штатами їхніх торгових зобов'язань. Анна Строкань, Олексій Дрісов, ТВАЙ. Поки Росія в очікуванні нових санкцій від ЄС, Україна готується до преференцій у торгівлі з Заходом. Український експорт може збільшитися майже на третину. Такий оптимістичний прогноз зробив міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета. Відкриття глобального і, зокрема, європейського ринку для України надає місцевим виробникам принципово нові можливості. Уже з 23 квітня для України діють автономні торгові пільги, поки що тимчасово. Якщо говорити про промислові товари, на 95% мита скасовані, на невеличку групу вони є суттєво зменшені. Якщо говорити про сільськогосподарські товари, я знаю, що з цього приводу є інтерес Верховної Ради саме до цього важливого сектору в Україні. На 84% імпортні мита в Європі скасовуються і відповідно на 15% вони суттєво зменшуються. Далі до подій у світі. У Болгарії вирує негода. За останніми даними, кількість загиблих унаслідок паводку в країні збільшилась до 12 людей. Рівень води піднявся через зливи, які вже кілька днів не вщухають по всій території країни. Найбільше постраждало приморське місто Варна. Там вода піднялася майже на метр. Цілі райони міста знеструмлені. Людей наполегливо просять не залишати своїх домівок. Рятувальні служби надають першу допомогу на місцях. Сильні дощі з градом йдуть у багатьох районах Болгарії. За прогнозами синоптиків, негода триватиме і протягом вихідних. Можливо, з двох вулиць зібралося багато води, що залилася в один потік. Він раптово хлинув на одну вузьку вулицю, затопивши кілька будинків та десяток автівок. Вашингтон надішле до Іраку 300 військових радників. Барак Обама заявив, що Америка відправить своїх військових консультантів, аби ті допомогли уряду країни боротися з ісламськими бойовиками. Раніше президент США заявляв, що американські військові не братимуть участі у бойових діях. За словами Обами, збройне протистояння між урядовою армією і радикальними ісламістами необхідно припиняти виключно дипломатичним шляхом. Такою була відповідь на звернення уряду Іраку до США. Нагадаю, тамтешні політики просили Вашингтон завдати авіаудари по бойовиках з угруповання «Ісламська держава Іраку і Леванту», які захопили північ країни і наступають на Багдад. Не таємниця, що у стосунках між сунітами, шиїтами та курдами зростає напруженість. І поки вони не домовляться між собою, ситуація буде погіршуватися. Для того, щоб об'єднати Ірак, уряд має просувати політичні інтереси як шиїтів, так і сунітів і курдів. І повертаємося до України. Настоятель православної церкви відвоював у власної сільради будівлю, де планує прихистити понад 200 біженців зі Сходу. Зараз у притулку під Києвом уже мешкають 50 дітей і понад 70 дорослих переселенців із Донецької та Луганської областей. Утім, розширення церковного центру допомоги занепокоїли деяких депутатів Коцюбинської сільради. Перипетії конфлікту відстежувала моя колега Олена Опанасенко. Комфортне житло, харчування, спортзал і дитячий майданчик у Сосновому лісі. Такі умови отримали переселенці зі Сходу у центрі реабілітації під Києвом у селищі Коцюбинському. Та якби не зусилля отця Миколая і не пожертви вірян, уся будівля і досі виглядала би так само, як занедбані корпуси колишнього дитсадка. Закрили його ще на початку 90-х. В одному із цих корпусів 10 років тому священнослужителі відкрили центр соціальної допомоги. Решту будівлі 2007-го забрали.
збирала сільрада, хоча відтоді жодних робіт у приміщеннях не проводили. І лише цього року, коли отець Миколай вирішив допомагати біженцям зі сходу України та на позичені у банку 1,5 мільйона гривень, а разом з помічниками відремонтував стару будівлю, депутати місцевої ради спам'ятались. Наше государство как бы лишается еще 250 квадратов, те, которые находились, грубо говоря, в державе. Вот. Теперь мы никакого влияния не имеем, как бы просто у нас сейчас уходят наши площади, можно сказать. Я инициировал на комиссию молоді спорту питання про виділення дитячої юнацької спортивної школи 250 квадратних метрів. У селища на сьогоднішній день немає грошей, але за благодійні внески, за рахунок спонсорів все-таки це робиться. Є проєкт уже на це. Клопотання отця Миколая щодо оренди приміщення для переселенців на сесії сільради викликало найбільше суперечок поміж депутатами та місцевими жителями. Після емоційних виступів за і проти такого дозволу сільрада вирішила, у наступні 5 років релігійна громада зможе орендувати 250 квадратних метрів будівлі за символічну платню гривня на рік. Є спір, ви знаєте, що вже впереді нас йдуть вибори. І от деяка групка депутатів хотіла на сьогоднішній день заколотити на сесії і зробити те, що поганого робить на сьогоднішній день отець Микола. Буде друге питання приватизації, воно не стоїть. І стоять, може, і не буде. Людей розміщаємо, і будуть вони у нас жити. Тим часом будівлю, де отець Миколай планує прихистити нових біженців, нині ремонтують повним ходом. До роботи долучаються і ті переселенці, котрі вже проживають у приміщенні реабілітаційного центру. Долучаємось, діти роблять, діти допомагають. Ми повністю, які роботи мали, що мали робити, то ми робили. Тобто викидували десь оце, всі доски срували, тобто вікна, тобто все, що могли чорну роботу зробити. Зараз, звісно, там вже професіонали вже роблять це. Дивіться, скільки ми разом вже зробили і ми можемо зробити. Тому не тільки мова йде про кошти, мова йде про будівельні матеріали, які тут необхідні. Є наш сайт, де можна поглянути, де можна отримати інформацію. Я виставляю перелік цих матеріалів будівельних, специфікацію, ну і, звісно, наші контакти і наші рахунки. Допомогти священнослужителям добудувати притулок для біженців можна, надіславши пожертву на банківський рахунок. При переказі слід вказати, що отримувач коштів – релігійна громада Української православної церкви Преображення Господнього. Олена Опанасенко, Даниїл Буланенко, ТВАЙ. Селфі, або ж, як кажуть російські інтернет-користувачі, сібяшка у ліфті зробила Дмитра Медведєва справжнім героєм інтернету. Одразу ж після того, як російський прем'єр виклав свою світлину на замовлення читачів, всесвітню павутину заповнили пародії. На фото від фанатів друга людина Російської Федерації постає у дещо незвичних постатях, наприклад, в образі Кончіти Вурст. Прем'єр з'являється в компанії славнозвісного опудала лисиці за аукціоном eBay та вірної армії російських журналістів. І навіть опановує нові професії. У розпал антизахідної пропаганди Медведєв тримає в руках айфон, вироблений саме на загниваючому заході. На цій позитивній ноті я завершую свою частину випуску. Далі Василь Полотай із новинами спорту. Ми з вами побачимося о 21:00. Дякую, що довіряєте нам. В ефірі телеканалу ТВАЙ спортивний блок. Наших новин у студії Василь Полотай. 23 червня стартує відкритий чемпіонат з тенісу Великої Британії. Він же легендарний Уімблдон. Третій турнір серії Гренд-слем цього сезону. Більшість тенісистів вже перебувають в Лондоні, де проводять тренування на легендарних кортах. Там же відбулася і процедура жеребкування, сітки жіночих і чоловічих змагань в одиночних розрядах. І за підсумками жеребу можна прослідкувати цікаві можливі варіанти в чвертьфінал та півфіналах, звичайно, за умови проходу туди топових гравців. Так, у чоловіків першим номером посіву став фіналіст минулорічного Вімблдону серб Новак Джокович, котрий в свою частину сітки отримав господаря турніру, за якого шалено вболіватимуть британці Енді Мари, до речі, діючого переможця. З третім номером посіву Ноле може перетнутися у півфіналі. Переможець Ролан Гарос, нещодавнього другий сіяний іспанець Рафаель Надаль, в свою частину сітки отримав Станіслава Вавринку та його співвітчизника, семиразового переможця турніру швейцарця
швейцарця Роджера Федерера. У чвертьфіналі ці швейцарці можуть зіграти між собою, ну а хто переможе у потенційному півфіналі, потрапляє на Рафу. У жінок перший номер посіву американка Серена Уільямс потрапила в одну частину сітки з переможцею нещодавнього Ролан Гарос росіянкою Марією Шараповою. У випадку успішного подолання своїх суперниць Серена американська може зустрітися із Сереною Сибірською вже у чвертьфіналі. Український слід. Сергій Стаховський в першому колі змагань потрапив на аргентинця Карлоса Берлока, 44-го в рейтингу ATP, а Олександр Долгополов – на маловідомого австралійця Самюеля Грота. У жінок переможеця кваліфікації Леся Цуренко в першому колі зіграє з німкенею Діною Пфіценмаєр. Як і наша співвітчизниця, Пфіценмаєр перебуває за межею першої сотні. А ось Еліна Світоліна зіграє проти японки Місакі Дої, 98-ї в рейтингу WTA. Повертаємося до баталії на чемпіонаті світу з футболу в Бразилії. Став ще відомий один учасник, котрий гратиме в 1/8 фіналу. Такі підсумки вчорашнього ігрового дня. Цією командою стала збірна Колумбії, котра на Мундіаль приїхала вперше з 1998 року і ось відразу вийшла з групи. Поєдинок проти Кот-д'Івуару вийшов веселим і з голами, негласно номер 3 забиті м'ячі. Команди змогли виконати, щоправда, забивати почали тільки в другому таймі. Спочатку двічі це зробили колумбійці, Лос Кафетеро слово тримали нападник Хамес Родрігес та півзахисник Хуан Кінтеро. Жервіньо всередині тайму сольний прохід увінчав класним ударом. Ну і таким чином івуарійці один гол сквитали. Однак на більше команду Сабрі Глямуши не вистачило. А ось те, що колумбійці виходять до 1/8 фіналу достроково, стало відомо після поєдинку, котрий за київським часом завершився пізно вночі, близько 3-ї години. Суперники Колумбії та Кот-д'Івуару по групі Сі, Японія та Греція, з'ясовували стосунки між собою. Обидві команди програли свої перші матчі, тож права на помилку в цій грі не мали. Від того, ігра була обережною, насиченою боротьбою та мінімумом гострих моментів. Окрім того, греки ще в першому таймі залишилися в 10-х, коли один із лідерів команди, ще чемпіон Європи 2004 року, ветеран Костас Кацураніс отримав дві жовті картки. Еліни все-таки вистояли і дотримали нульову нічию. А це автоматично означало, що Колумбія приєднується до Нідерландів та Чилі, збірних, що раніше забронювали собі місце в плей-офф. Інші три команди мають шанси на вихід з групи. Вищі вони природно у Кот-д'Івуару, котрий очок має більше. Ну а гратимуть слони в останньому турі проти греків, котрим обов'язково треба перемагати і бажано з великим рахунком. Необхідно перемагати також і збірній Японії брати гору над Колумбією. Ще один поєдинок, котрий грався вчора, привертав увагу вболівальників і спеціалістів зі всього світу, адже грали невдахи першого кола у групі D. І які це невдахи? Уругвай та Англія. Схибити другий раз поспіль на турнірі права не мала жодна з цих названих команд, але на відміну від матчу Японія-Греція, футбол між цими збірними дивитися було справді цікаво. В складі Селеста нарешті вийшов Луїс Суарес. За іронією долі, найкращий бомбардир цього сезону в англійській прем'єр-лізі. І цей фактор визначив хід всього матчу. На 39-й хвилині Суарес отримав розкішний пас від Едінсона Кавані і головою прибив в протихід Джо Харту. Сам Кавані на початку другого тайму міг вирішити долю матчу, але не влучив у ворота, вийшовши один на один з голкіпером. Англія на це відповіла голом Вейна Руні на 75-й хвилині, котрому все зробив для взяття воріт Глен Джонсон. Однак Уругвай таки вирвав перемогу. На 85-й хвилині м'яч відскочив до Луїса Суареса, котрий вибіг на ворота і потужно пробив. 2-1 перемагає команда Оскара Вашингтона та Бареса, котра таким чином набирає 3 очки і чекатиме сьогодні на результат поєдинку Італія-Коста-Рика. Тільки після нього ми отримаємо повну картину і можливі варіанти на третій тур. Однозначно можна сказати, що Англія, котра зазнала вже другої поразки, все-таки має шанси на вихід. Однак для цього команді Роя Ходжсона треба вболівати за Італію, аби та сьогодні переграла Коста-Рику. Потім потрібно буде перемогти Коста-Рику в останньому матчі самим англічанам і сподіватися на перемогу Італії над Уругвай. Одним словом, для Англії тут все дуже і дуже непросто. За 15 хвилин, ну десь за півгодини, нам все-таки буде точніше, розпочнеться поєдинок, зазначений Італія-Коста-Рика, після чого ми будемо знати всі розклади у групі D на третій тур. Ну а ще один поєдинок відбудеться сьогодні в групі І о 22-й годині за Києвом. Там між собою зіграють команди, котрі з вірогідністю також у разі успіху можуть, в принципі, дати нам ще одного учасника 1/8 фіналу від цього квартету. Мова йде про зустріч Швейцарії та Франції. Швейцарці у першій грі переграли Еквадор,
якого багато хто називав основним конкурентом червоно-білих. Однак домогтись результату збірні вдалося лише внісши певні корективи у стартовий склад по ходу вже гри. Авторами м'ячів стали Мехмеді та Сафарович, які починали гру в запасі. Сьогодні вони цілком можуть розраховувати на вихід з перших хвилин. Франція, у свою чергу, доволі легко таки переграла Гондурас 3-0. Травмованих у складі Лебльо немає, тож робити зміни у складі Дідьє Дешам сьогодні, можливо, і не буде. Спільного з першим матчем проти Гондурасу буде мало. У Швейцарії сильна лінія атаки, багато гравців з хорошими індивідуальними якостями. Важко знайти слабкі місця у збірної Франції. Я цим питанням займаюся вже 13 років. Нам треба організовано і компактно зіграти в обороні, викластися наповну. Поєдинок у групі І відбудеться сьогодні найпізніше, о 1-й годині ночі за київським часом. Зустрічатимуться команди між собою Гондурасу та Еквадора, але детально про цей меч, таке невеличке прев'ю, ми вже вам надамо у спортивному блоці наших новин під час випуску новин о 21.00. Включайте телеканал ТВАЙ, не перемикайте, дивіться нас і все буде добре.